А ось і причина нашої наступної зупинки. Історія цього будинку починається в 1895 році, коли козак Чернігівської губернії придбав цей шматок землі і збудував будинок. Будинок зведено з царської цегли, яка на той час коштувала... А скільки він коштував? Складно сказати. На той час це була околиця міста. І навіть попри те, дозволити собі будинок з ділянкою могли лише заможні. А зараз скільки коштує? Справа в тому, що нащадки того козака живуть тут і дотепер. Я не думаю, що він продається. Ну, якщо б продавався, то скільки б коштував? Місце достатньо. Тут був прекрасний парк. Я чув, суд їм не виграти. А значить, довго він тут не простоїть. Суд? Який суд? Так. Вони вже давно судяться за будинок. На цьому місці мають збудувати нормальний будинок з парком. А нормальний це який? А чому взагалі він має жити в окремому будинку в центрі міста? Ми роками заощаджуємо, щоб придбати квартирку. А тут стільки міста для однієї сім'ї. Я швидко б його продала зараз. Ми 10 років не розгинали спини, щоб житло своє мати. І тепер у нас під будинком замість парку ось це. Повірте, парк вас не врятує. Не врятує від чого? Ти розумний дуже? Що значить не врятує? Що може знати якийсь екскурсовод? Ну хоча б те, що в цій будівлі 30 поверхів. А це 270 квартир. І житиме в цих квартирах ціла купа людей. Інфраструктура цього району на це, звісно, не розрахована, і у вас дуже швидко почнуть виникати проблеми, як то недостатність місць у дитсадках та школах. І вчитиметься ваша дитина на вулиці. Ви й не помітите, як він вже поцупав свій перший телефон. А ось ще мить, він вже тягне телевізор з дому. І тягнутиме він його дуже довго, так як лів до того часу вже давно не працюватиме. Що він сказав про Ілюшу? Та що ти собі дозволяєш? Я тебе зараз... Що трапилось? Нічого. Що має щось трапитися? Ти казав, що будеш у 6-й. Та за кожну інновацію в нашій квартирі стоїть своя історія. Я сьогодні закінчив раніше. А ти чого так рано? Та я в душ та речі покласти. За кілька годин в мене зустріч стосовно нової програми. Це та, про яку ти розказувала? Так, так, це вона, уявляєш. Ну, супер. Іди готуйся. Я не заважатиму. Ну, от скажи мені, ну от звідки беруться такі ідіоти? Я їм про бароко, вони мені про зручні кредитні ставки. Я їм про архітектурний ансамбль, вони мріють про дешеві квадратні метри. Навіщо взагалі йти слухати те, що тобі не цікаво? А мені завжди цікаво. Ну це ж ти. Скажу тобі чесно, мені здається, що, незважаючи на твій неабиякий хист до екскурсій, краще б ти зосередився на розрахунках та кресленні. І ти знову лякав їх кримінальним майбутнім дітей. Ну, вже трошки. Це тебе тепер звільнять. Мабуть. Значить, весілля відсвяткуємо в гаражі мого тата.
Алло? Доброго дня. Мене звати Світлана, я представляю компанію «Темптам». У нас відкрилася позиція, яка може вас зацікавити. Завтра о 8 ранку за адресою вулиця Високогірна, 5, на вас чекатимуть. З якоїсь компанії? Викликають на зустріч? Клас! Коли? Завтра вранці. Так, треба готуватись. Ти поможеш мені знайти мої старі проєкти? Звісно. Обережно! Воду відкачають лише за 2 тижні. Та вже пізно. А ви раптом не знаєте, хто тут? О, це ж ви у мене вчора були на екскурсії. Вражаючий монолог. Так. На жаль, мої працедавці іншої думки. Тоді, може, час їх змінювати? А ви взагалі хто? Перший на курсі. Виражений аналітичний склад розуму в парі з неабияким творчим потенціалом. Конфліктний, імпульсивний, впертий. Не приймає чужу точку зору. Це Леонід Борисович написав? Перший на курсі. Я і на парах у нього рідко з'являвся. Як і я. Так значить, ви збираєте у старих викладачів рекомендації на колишніх студентів, заманюєте їх у чагарники, і далі що? А далі я дивлюся, чи здатні вони мені допомогти перетворити ці чагарники на будинки. Все ясно. Чергові сірі панельки? Я бачу паспорт об'єкту на огорожі. Ти збираєшся тут побудувати колізей? Чи відроджувати конструктивізм в проєкті сучасного музею музики? Читали мій диплом? Так, читав. Тому ти і тут. Нам потрібні такі люди. І проєкти потрібні. Але є ще ті, які тільки і мріють, щоб добудувати краще, аніж у сусіда балкон. Так нехай це роблять подалі, в своїх сірих панельках. У них є вибір? Так. Вони ж нас і фінансують. Роками працюють, не розгинаючи спину, щоб купити маленьку квартирку. Ми лише даємо їм те, чого вони хочуть. Не ми, так хтось інший. Знайомся з проєктом та опиши, що думаєш. Робота на тиждень. Оплачується. Тубус? Може мені ще тушу креслити? Бажано. Що ти, архітектор, все малюєш? Це не малюнки, а креслення. Яка нахер різниця? Датчика ти мені построїш. Слухай, а ти дійсно вважаєш, що нам потрібен той кортеж? Мені все це якось не... Ну от скільки нам ще терпіти оцей кошмар? Робітники поспішали, завтра приберуть. А до того я маю працювати посеред цього? Ну подивись, що там лишилось. Мабуть, якщо ти притягнеш пару гіляк, трішки скотчу, вийшла б непогана скульптура твоєї матері. Вже хоч вона нам допоможе.
Це. Кохана, цей будинок було збудовано ще в 18 столітті. Мій прадід писав тут картину моєї прабабусі, а мій дід воював тут з більшовиками. Який переїзд? Яка нова квартира? Краще відремонтуємо. Ну, але ж правду писав. Правду виїзд. Я знаю. Алло? Вам треба терміново приїхати. Хто це? Що сталося? До чого такий поспіх? Знайомся та підпиши. І знову паперові. Ми не в середні ж віки живемо. Відправили б на пошту. Я не буду це підписувати. Не в центрі міста. Проєкт вже затверджено. Нам платять великі гроші. Потрібен архітектор. Не я. Візьміть когось іншого. Я не буду псувати місто. Про яке місто ти говориш? Відкрий очі. Його майбутнє вже давно втрачене, а твоє ще ні. Ми домовлялися будувати це там. За містом, ще біз з ним. Але ж не в центрі. Яка різниця де? Вони і так повсюди. Чи ти думаєш, в когось є справа до естетики міста? Вище, більше, дешевше, ось їхні вимоги. Та чи не наша робота їм показувати альтернативу? А ти думав, я не пробував? Ти думав, я не був на твоєму місці 10 років тому? Чи я не чув сміх та знущання на засіданнях? Занадто прогресивно. Дорого. Треба щось простіше, хлопче. Повір. Я був би дуже вдячний, якби мені хтось це пояснив тоді. Своє майбутнє і майбутнє своєї сім'ї. Ось що тебе повинно зараз піклувати. І от куди ти мене при... О, архітектор! А ти що тут робиш? Живу. Тобто живеш? Що це за будинок? Наш будинок. Що ти несеш? Де ми взагалі? Яка це адреса? Скажи, що це за будинок? Скільки він тут стоїть? Відчепися, невіжене. Він тут все життя стоїть. Куди подівся наш будинок? Що за ідіотизм? Де є... Виділи. Номер, за яким ви телефонуєте, не закріплений за жодним абонентом.